Пані Ірино, добрий вечір. Доброго вечора. Дозвольте передусім, пане Вадиме, привітати вас зі стартом, побажати вам цікавих гостей, вдячних глядачів і високих рейтингів каналу ICTV. Я думаю, ми будемо допомагати, як зможемо в цьому. Дуже сподіваюсь. Дякую. Почнімо з того, що сьогодні в обід президент зробив кадрові перестановки і замість Бориса Ложкіна очолювати свою адміністрацію поставив Ігора Райніна, який до цього був керівником Харківської обласної держадміністрації. Тут зразу виникає кілька запитань, оскільки деякі експерти назвали Ігора Райніна людиною Арсена Авакова, очільника Міністерства внутрішніх справ, мовляв, це посилення Народного фронту в адміністрації президента і такий запобіжник від можливих дострокових виборів. Як ви сприймаєте оце твердження і паралельно чого нам чекати від нового призначення такого важливого кадрового у внутрішній політиці України, яку проводить президент? Ну, чесно кажучи, я думаю, що і всі експерти присутні в студії, і я так само, і всі люди, хто хоч трошечки цікавиться українською політикою, не вірять в теорії заговору. Я хочу нагадати всім присутнім, що указ про призначення глави своєї адміністрації ставить президент України. Прізвище президента України – це Петро Порошенко, і тому було би дивно, якби президент ставив людину, якою треба посилити якусь іншу людину. Більше того, я не можу згадати жодного прикладу, коли би президент України ставив главою своєї адміністрації будь-кого, який би не користувався ця людина його довірою. Знаєте, якщо взагалі згадати от всі 25 років незалежності України, то ми мали дуже різних глав адміністрації. Часто це були люди, які претендували на таку роль або сірого кардинала, або віце-президента, або рішателя своїх питань, або рішателя там інших питань. Мені здається, що Борису Ложкіну важко, варто нам всім подякувати за те, що, по-перше, він дійсно очолював адміністрацію президента в надважкий період, в період війни. І я би дала йому таку характеристику – комунікатор, тому що його дуже важливою якістю це була і такою рисою вміння комунікувати з дуже різними представниками як політичних еліт, так і назовні. Для мене, наприклад, одним із таких важливих факторів було під час одного зі своїх останніх зарубіжних візитів до Ватикану Борис Ложкін передав, наприклад, Офісу Папи Римського список українських заручників. Тому що, знаєте, ми намагаємося знайти будь-які шляхи для того, щоб звільнити хлопців. І от ця його якість комунікатора, вона була надзвичайно востребована в ці два навіть більше роки, коли він очолював адміністрацію президента Порошенка. А сьогодні президент Порошенко під час того, коли він презентував своє кадрове рішення відносно призначення Ігоря Райніна на цю високу посаду, поставив ключові ті задачі, які він бачить перед новим главою адміністрації. Він заявив, що надзвичайно цінує ту роботу, яку Ігор Райнін продемонстрував на посаді глави обладміністрації. А треба зазначити, що сьогодні бути керівником Східної прифронтової області – це точно не мед. І тут пан Тука може це підтвердити. І, власне, так само сьогодні, знаєте, відбудовувати економіку, займатися питаннями єдності і таке інше. Це надзвичайно непросто. І тому ключові завдання, які сьогодні будуть стояти перед Ігорем Райніним, це впровадження реформ, це децентралізація. Але те, що ви сказали, що в нього хороші взаємини з Аваковим, я не знаю. Це не я сказав, це я посилаюся на експертів. Але якщо глава адміністрації, якщо він налаштований на пошук компромісів, на пошук діалога, а не конфлікту, це дуже добре. В нашій політичній еліті дуже багато тих, хто свариться. А нам нас треба експерти, консолідувати які зараз присутні у студії, вони теж мають можливість задати запитання гостям. Я тільки нашим глядачам нагадаю, що ви теж маєте можливість задавати питання нашим гостям. Задавайте їх на нашому сайті. І під час телевізійної трансляції реклами гості нашої студії, експерти, теж зможуть відповісти на те, що цікавить вас. А от Євген Магда мав перше запитання. Прошу. Пані Ірино, в мене дещо таке наївне літнє ще питання. А якщо Борис Ложкін такий гарний, чудовий комунікатор, то навіщо його змінювати? Ну, ви знаєте, я ще раз хочу нагадати, що це виключне право президента України приймати рішення відносно глави своєї адміністрації. І якщо президент прийняв таке рішення, значить воно має підстави. Наскільки мені відомо, Борис так само хотів сьогодні зосередитися на, в першу чергу, тому, щоб посилити команду президента і посилити дуже важливий сьогодні для країни вектор – це економіки, це не просто залучення зовнішніх інвестицій, а допомога в створенні відповідного інвестиційного клімату і
якщо дивитися правді в очі, якщо сьогодні ми всі разом, політичні еліти, не зосередимося навколо питання економіки, нам буде дуже важко. І, власне, Борис Євгенович дійсно в цьому є професійною людиною. Якщо він тут посилить команду, це буде великий плюс. Руслан Бортник хотів ще. Пані Ірино, зрозуміло, що Райнін буде, це людина президента, і це буде особа, яка буде виконувати програму президента. Але все ж таки разом з тим, скажіть, чи відбувалися консультації між президентом і керівництвом фракції БПП стосовно цього призначення? Тому що зрозуміло, що на Райніні лежатиме комунікація з парламентом в тому числі. І скажіть, чи запропонував сам кандидат, сам Райнін, якусь програму модернізації роботи самої адміністрації президента? Очевидно, що реформа потрібна не тільки в уряді, в місцевій охорони виконавчої влади, але й самої адміністрації президента. Чи запропонував він якусь програму? Що він буде робити? Чим він буде кращий від Ложкіна? Дякую вам, пане Руслане. Я знаю, що ви є фаховим експертом в політичних питаннях, і ви чудово знаєте, що згідно законодавства президент має консультуватися з фракціями, наприклад, перед тим, як він призначає, тобто подає подання на призначення прем'єр-міністра України, там інші визначені посади. Немає жодної стрічки в жодному законі, де президент має консультуватися відносно призначення керівника свого офісу. Але я хочу сказати, що насправді, як представник парламенту, я не можу коментувати, які є бачення пана Райніна там реформи адміністрації, тому що це виключно питання президента і його офісу. Але як представник парламенту я хочу запевнити, що ми будемо робити все для того, щоб тримати необхідний сьогодні суспільству діалог, в першу чергу, в питаннях реформи законодавства українського і інших тих важливих питаннях, які сьогодні стоять на порядку денному. І от мені здається, якщо кожна структура буде займатися своєю роботою, буде більше толку. Якщо ми будемо всі консультуватися з тих питань, що нас не стосуються, то все життя пройде в консультаціях. Нам треба консультуватися з інших питань сьогодні. Так, а це в першу чергу, що 6 числа стартує політичний сезон, і вже сьогодні нам потрібно з урядом так само дуже чітко говорити про ситуацію з бюджетом, про ті першочергові законопроекти, які ми маємо приймати під час цієї сесії, і інші речі. Це була внутрішня частина політична, а тепер хотілося б також до зовнішньої, яку реалізує президент, згідно з Конституцією. Я нагадаю, під час промови на параді Петро Порошенко дуже цікаву фразу проронив. Головний наш гарант – це Збройні Сили України. Давайте це куди... поаплодуємо нашим Збройним Силам України. Абсолютно правда. І ми за ці 2 роки бачимо інші Збройні Сили України. Так. Це куди серйозніше, сказав президент, ніж Будапештський меморандум, який є... ну, все-таки дипломатичним документом. Тоді склалося враження, що, можливо, починаються якісь зміни в нашій зовнішній політиці. І от є перші паростки оцих підозр, оскільки є неофіційна, поки що я підкреслюю, інформація про те, що на нараді послів, яка відбувалася в Україні, послам було сказано готуватися до роботи в умовах, можливо, не такої активної підтримки наших західних партнерів. Мова йде про те, що якщо раптом санкції з Росії такі або частково знімуть, або повністю знімуть у 2017 році, ми не матимемо цієї підтримки, і тому ми повинні бути до цього готові вже. Скажіть, будь ласка, наскільки серйозна така загроза, і яким чином це вплине на мінський процес, до якого ви безпосередньо причетні? Я дякую вам за запитання. Ви знаєте, сьогодні ми маємо трагічну річницю, другу річницю трагедії під Іловайськом, коли українська армія, яка і 2 роки тому була надзвичайно героїчна, і Збройні Сили України, і батальйони, добровольці, які тоді складали дуже велику частину тих людей, які захищали незалежність і суверенітет, потрапили в цю пастку, в цей котел, тому що почався просто відверта така окупація України російськими частинами. І замість зеленого коридору, звідки мали от вийти наші хлопці, цей коридор перетворився на коридор смерті. Чому так трапилося? Очевидно, що через підступність тих, хто також був гарантом нашої безпеки і незалежності, через підписанта Будапештського меморандуму Росію, яка сьогодні порушує всі норми міжнародного права, яка нехтує усіма тими міжнародними інституціями, які мають насправді
так само гарантувати безпеку і мир як на європейському континенті, так і в світі. Але це стало можливо через те, що до того збройні сили просто розвалювалися. Наші війська тоді не мали ані техніки, ми не мали тоді військових генералів, які би мали досвід насправді, як захищати в справжньому бою Україну. От сьогодні ми маємо іншу армію, і за це великий уклін, в першу чергу, простим солдатам, офіцерам, справжнім бойовим генералам, яких ми маємо за ці два роки. Але так само народу, який платить податки на те, щоб ми могли модернізувати нашу армію, і владі, яка усвідомила, що ми маємо ставити на професійну армію. І сьогодні дуже велику частину нашої армії вже складають контрактники. Це ті люди, які вирішили професійно займатися армією, захищати її. Це дуже важливо. І дійсно, чим міцніше буде наша армія, тим менше буде намагань і позіхань Покладатись на армію, ніж на дипломатію. Але у нас є два фронти. Це дійсно і дипломатичний фронт. І тому президент абсолютно чітко ставить сьогодні, так само, як ми посилюємо нашу армію, ми просто зобов'язані посилювати наш дипломатичний фронт. І от нарада послів, яка відбулася минулого тижня до Дня Незалежності, це була перша за останні 4 роки нарада послів, дуже важлива, під час якої наші солдати і генерали дипломатичного фронту так теж дуже чітко почули ті завдання, які сьогодні стоять перед нами. Очевидно, що сьогодні зовнішня кон'юнктура, вона не є ідеальною до України. І тут питання не до самої України. Ми знаємо, що в кількох країнах дуже важливих для нас, наших партнерів, вибори наступного року заплановані, і там може змінитись певна позиція. Росія, вона дуже активно працює зі своїми лобістами, як в Європейському Союзі, так і в світі. Світ дійсно втомився від міграційної кризи, економіка все не так просто. Тому нам потрібно, по-перше, посилювати наші позиції, а по-друге, дійсно, ми маємо посилювати в тому числі і наші вимоги до країн підписантів Будапештського меморандуму, так само виконувати свої зобов'язання. Ви сказали, що президент дав завдання. От ви можете сказати, що це за завдання? Ну, ви знаєте, я думаю, що було би дуже дивно, якби ми зараз відкривали наші карти, чи мова йде про військові карти, чи мова йде про наші дипломатичні карти в прямому ефірі. Але я думаю, що ми бачимо сьогодні як посилення нашої армії, так ми будемо свідками і посилення нашого дипломатичного фронту. Дякую. І, до речі, в нас дуже важка буде осінь, тому що дискусії, з одного боку, ми сподіваємось на позитив про безвізовий режим, і ми очікуємо цих відповідей вже остаточних від Європейського парламенту, остаточних дебатів жовтень-листопад, і так само остаточної відповіді від Європейського Союзу. Але ще важкішими будуть дебати про продовження санкцій проти Російської Федерації. Пане Кочетко, у вас було запитання? У мене особисто таке враження, що в нас втомився не тільки Борис Ложкін, від української влади дещо втомився наші західні партнери. Від української влади, перш за все, від президента, який дуже багато обіцяв західним партнерам, але робилося значно менше. Ну, так вже не можна, це зрозуміло. І таке враження, що президент міняє формат взаємодії. Тобто він намагається продовжувати нічого не робити, але лякати Захід, що може бути гірше. Армія буде пристати. Чи ви згодні з цим твердженням? Це ваше враження. Я думаю, що насправді дуже страшно те, що Європа сьогодні і світ так легковажно дивиться на те, що відбувається з Росією. І що вони не втомлюються від провокацій Путіна. Ось це страшно. Тому що, знаєте, колись в 2008 році світ проковтнув Грузію. Потім проковтнули Крим. Тепер якось так легковажить відносно того, що знову навколо Криму відбуваються провокації. І подивіться, що сьогодні там. Не просто ж провокації, з якими Путін намагається і дискредитувати нормандський формат, і прив'язати Україну, що начебто ми на нашій території, ми будемо боротись за Крим. Але ніколи в житті Україна не буде підтримувати нічого, що пов'язане з тероризмом. Ось чому різниця між Україною і Росією. Ми будемо боротись за наші території, політико-дипломатичним шляхом, а не так, як це робить Російська Федерація через терор, через підтримку терору на окупованих територіях і в Криму. Подивіться, що ще там відбувається. Кримських татар не просто мучать. Сьогодні до їх лідерів, зокрема до одного з лідерів кримських татар, застосовують найгірші образчики сталінської каральної медицини, утримуючи їх пана Умірова в психіатричній лікарні, не надаючи йому ліки від важкої хвороби, сахарного діабету, цукрового діабету, від хвороби Паркінсона. Від цього світ не втомився. І насправді для нас дуже важливо, для нашого дипломатичного фронту,
фронту. І тут доносити цю правду. І говорити світові, що Україна за ці 2 роки зробила дуже багато. В період війни посилила нашу армію. Ми боремося з корупцією. Ми створили передумови дуже важливі для того, щоб запрацювали ці інститути. Головне, щоб світ не втомився від того, що має давати відповідь на загрози Росії. Ви дуже популярний спікер, точніше, перший віце-спікер. Ні, просто дуже багато запитань я хочу від наших експертів. Пан Дейнега. Добрий вечір. Пані Ірино, от ви зараз по багатьом темам дуже поговорили. І так складається, що вас питають за Ложкіна, ще за щось. А ви розказуєте про проблеми кримських татар. Але от ви віце-спікер парламенту. Це мені, чесно, як громадянину, більше б хотілося почути, а що особисто ви зробили. І в мене до вас з цього приводу лише 2 питання. Питання перше. Зараз реально, і не мені це вам розказувати, що реально йде мова про можливість повномасштабної військової агресії Росії. А при цьому український парламент нормально, абсолютно пішов відпустки і якби, це окей. Тобто у нас в парламенті військового якогось стану там немає. Питання перше, якби, чи вважаєте ви, що це було правильно, і що зробили ви щось, щоб цього не було? Це перше. Питання друге. В країні, яка веде війну, особливо на своїй території, військовий бюджет складає мінімум 6,3 від ВВП до 30. У нас офіційно 5, реально близько 2,5, тому що в нас в цей бюджет занесли ще Нацгвардію, пенітенціарну службу і ще багато чого. І по факту Міністерство оборони лишається менше 3%. При цьому ми говоримо про посилення армії. Президент говорить про те, що армія, там наша опора, більше за Будапештський меморандум, а виділяється на армію, вибачте мене, менше, ніж на дороги, там багато на що. Тобто, фактично, армія дотується за якимось залишковим принципом. В кілька років і ще ми відновимо всі старі танки. І нам прийдеться витрачатись на нові снаряди, розумієте, на нові танки, на все нове. Це будуть геть інші бюджети. Що ми хочемо виграти війну, нам... От ви, як я вас просто хочу запитати, як безпосереднього учасника бюджетного процесу, який буде процент виділений безпосередньо на Міноборони наступного року? Перше і друге про відпустки. А тепер, я перепрошую, якраз є час для реклами. Пані Геращенко відповість після реклами на запитання волонтера пана Дейнеги. Я ж нагадую, що наші онлайн-глядачі зможуть зараз почути відповідь на свої запитання під час онлайн-трансляції. Для телевізійних же глядачів у нас реклама. А у нас вже надійшли запитання до наших гостей з інтернету. Нас багато дивляться. Пані Геращенко, перше запитання до вас. Було б цікаво почути вашу відповідь на заяву Гіві про поході на Маріуполь. Терорист Гіві, очевидно, заявляв про готовність іти. Я думаю, що терористів має коментувати Гаазький трибунал. І так і буде. Я точно не буду коментувати терористів. Друге запитання. Переговори в Мінську тривають уже майже 2 роки, а ми кожен день читаємо про те, що бойовики знову гатили з забороненою зброєю. Якщо ці переговори безрезультатні, може варто якось змінити їхній формат? Ви знаєте, я завжди дуже відверто відповідаю на всі запитання, пов'язані з Мінськом. І, чесно кажучи, тут зараз є моя колежанка, що також присутня останні кілька місяців в Мінську. Це дуже виснажливі і важкі зустрічі. І те, що мінські угоди не виконуються Росією бойовиками, це очевидно, і українська влада про це чесно звітує перед усіма, перед усім світом. Але мінські угоди не виконуються, але вони працюють. Чому вони працюють, дорогі? Тому що вони прив'язані до санкцій. І дуже чітко наші європейські партнери заявляють, що санкції проти Російської Федерації, економічні санкції, будуть працювати до виконання мінських угод. Якби не працювали санкції, ми не знаємо, де б сьогодні в цієї країни були б розв'язані руки і де б сьогодні були їх війська. Це надзвичайно важливо, що саме санкції тиснуть сьогодні. Вони призупиняють агресію. Перше. Друге питання. Так чи інакше, Мінські угоди були підписані під час такого повномасштабного наступу, коли щодня в нас гинули десятки наших найкращих воїнів. Сьогодні щодня у нас гинуть хлопці. І кожне
Життя втрачено. Це величезна трагедія для України. Але так само кожне збережене життя – це варто того, щоб вести марудні переговори. Но якщо говорити про ту групу, де працюю я, гуманітарну підгрупу, то протягом року нам вдалося звільнити близько 80 людей. Як ви знаєте, в цій групі працюю я і Віктор Медведчук. І я вважаю, що це 80 щасливих родин. Ви не уявляєте, що таке зустрічі з мамами і дружинами тих, кого ми не звільнили? Які це сльози, які це страждання, як вони благають посилити зусилля і говорити, щоб звільнити їх. Тому це також результат. 80... Якраз про це наступне запитання є дуже цікаве. Чи завжди за період АТО обмін полоненими був асиметричним? Тобто за кожного нашого бійця ми віддавали декілька їхніх? Бо таке враження у наших глядачів складається з преси. Якщо це не так, то прокоментуйте, будь ласка. Знаєте, я категорично про вас проти слова «обмін». Мова йде про живих людей. І мова йде про звільнення. Заради звільнення наших героїв ми готові на дуже широкі компроміси. Тому що це наші герої, це їх життя. І ніяка математика тут не може діяти. Добре. І ще одне запитання не за мінською темою. Як ви думаєте, наскільки успішно пройшла переатестація поліції, якщо можливі такі ситуації, наприклад, як в Кривом Озері? Що потрібно робити, щоб ізбіжати подобних ситуацій? Знаєте, я не вважаю, що вона пройшла успішно, ця переатестація, але очевидно, що міліцію також потрібно було міняти. От також пан Дейнега правильно зазначив, що... спікер має, який стоїть біля мікрофону, відповідати на ті питання, які йому задають, і я це робила. Задавали про Лушкіна, відповідала про Лушкіна, а не про Райніна. Навпаки, задавали про Райніна, відповідала на Райніна, але не можна бути експертом в усіх темах. Я не є експертом в питаннях поліції. Але я вважаю, що, звичайно, сьогодні вона має ще реформуватися і відповідати європейським стандартам. Тут ми будемо, як зможемо, посилювати законодавчі ці процеси, чи зможемо, будемо допомагати, але експертом в цій темі я не є. Дякую за таку відповідь. Триває свобода слова на каналі ICTV. Ми зупинилися на тому, що волонтер пан Дейнега ставив запитання Ірині Геращенко, першому віце-спікеру українського парламенту. Точніше, це було два запитання. Коротко я нагадаю, що ви особисто, як народний депутат, зробили для того, аби депутати в такий складний для України час не пішли у відпустку, а працювали на своїх робочих місцях. І друге запитання, який реальний відсоток держбюджету наступного року буде запланований саме на армію? Я дуже дякую пану Дейнего за дуже правильне запитання до всіх українських політиків про міру власної відповідальності і про те, що ти зробив для держави. Я себе вважаю все-таки солдатом дипломатичного фронту і протягом цих 2 років мала більше 300 зустрічей міжнародних, під час яких говорила про ці 2 речі – зовнішня агресія, санкції. Під час цих канікул, які ви справедливо зазначили, були сприйняті суспільством як виклик. Принаймні, я належала до тих депутатів, які голосували за їх скасування. І так само я разом зі своїми колегами Ганною Гапко і Марією Іоновою, які представляють, вони очолюють комітети євроінтеграції закордонних справ, ми були якраз єдині ті, хто зробили відповідну заяву до світу, до парламентів європейських країн, країн Великої Двадцятки, відносно неприпустимості ситуації, що склалася в Криму, коли там захопили ще одного українського заручника, пана Панова з Запорожжя, і взагалі відбувалися ці безчинства. Щодо армії, ви праві абсолютно в тому, що нам би хотілося мати більше військовий бюджет. Але те, що нам вдалося за 2 роки вдвічі його збільшити, це так само в цих економічних умовах серйозне досягнення. І дуже важливо, що ми за це голосуємо, тому що сьогодні потерпають так само українські пенсіонери, лікарі, вчителі, вони знають, що всі затягують паски задля того, щоб підтримувати армію. Який буде бюджет на 2017 рік? І в тому числі армійський бюджет – це дуже важливе питання до уряду. І ми очікуємо, що нинішній уряд Гройсмана виконає бюджетну резолюцію. І вже у вересні місяці ми матимемо перший драфт того бюджету, який будемо розглядати восени для того, щоб розуміти, які цифри там будуть закладатися. Але я хочу вас запевнити, що докладемо зусиль, щоб підняти 2 стрічки. Це бюджет армії і бюджет дипломатів. Тому що це сьогодні є надзвичайно важливо, щоб захистити наш суверенітет. Дякую за відповідь. Олександра Дрік, громадський люстра. Пані Ірино, ви багато вже про що говорили. Говорили і про главу АП, говорили і про бюджет, і про те, що нас чекає нова агресія, і про те, як змінюється чи не змінюється ставлення європейських партнерів до нас. Ви не говорили про головне. Ви сьогодні в річницю Іловайська не говорили про те, чому жоден винний в тому, що сталося, непокараний. Чому
жоден високопосадовець, який винний в тому, що українська армія була не готова до агресії, не покараний. Чому зараз, коли у нас буде нова агресія, за вашими словами, ми опиняємося в ситуації, коли президент вивів 7 генералів з-під люстрації, скористався своїм унікальним правом, яке дозволяє йому персонально окремих генералів військових виводити з-під люстрації, тих самих людей, які грабували країну і грабували армію останні роки. От цього я не розумію. Чому ви про це не говорите? Чому ніхто не покараний? Зрозуміло. Є запитання? Мені би, по-перше, хотілося, щоб... Мені б хотілося, щоб дуже точно цитували все-таки мої слова відносно агресії, що у нас там чекає нова агресія. Я говорила про те, що загроза від Російської Федерації буде доки поряд з нами буде цей агресивний сусід. І тому от нагнітати ситуацію так само не потрібно. А хто винен в Іловайській трагедії? По-моєму, я дуже чітко сказала, хто. Саме Путін і Кремль вели війська Російської Федерації в Україну. І за це проголосували насправді кожен російський депутат, який 1 березня 2014 року в Сенаті Російської Федерації і в Держдумі Російської Федерації проголосували за те, щоб ввести війська проти дружньої України, він винен в тому, що в нас на сьогодні десятки загиблих і десятки поранених, в тому числі, сотні загиблих, тисячі загиблих, сотні загиблих дітей і поранених. Що стосується військових, я не є експертом в військових справах, і я дуже хочу так само, щоб от кожен відповідав, знаєте, в тому, в чим він розбирається. І так само, як все суспільство, я чекаю результатів цих розслідувань для того, щоб ми їх почули. Але буде дуже несправедливо, так як сьогодні в нас диванні генерали, які в балаклавах лежали в лікарні, в той час, коли наші хлопці захищали батьківщину, вони сьогодні умнічають, хто в тому винен. Знаєте, цьому мають так само давати відповідь ті, хто в цьому розбирається, і ті хлопці, які там були, герої, а не всі, хто намагається на цьому спекулювати. Коротко. Справа в тому, що просто президент, як головний військовокомандуючий, він би в першу чергу мав бути зацікавлений в тому, що ви винні в цій трагедії були покарані. Я хочу нагадати, що президент України на День Незалежності дав звання генерал-майора людині, яка захищала Савур-Могилу, вже коли в нього, знаєте, півчерепа відтяла Ігорю Гордійчуку. Ось хто сьогодні наші герої. І вперше за 25 років ми маємо бойових генералів, які ми можемо пишатися, і які сьогодні будуть навчати нашу армію, що дуже важливо. А оці теоретики, які під Генпрокуратури розповідають, як треба було захищати країну, їх на фронті ніхто не бачив. Ось про що йдеться. Тому дуже важливо насправді сьогодні. Перше, вшанувати всіх героїв. Яке є наше завдання? Виплатити всі виплати родинам загиблих. Моя задача як представника в Мінській підгрупі – ще звільнити тих заручників, які залишаються після Дебальцева і інших наших трагедій. Моя задача так само сьогодні – допомогти знайти зниклих безвісти. От в чому я маю допомогти країні. А сьогодні в списку зниклих безвісти в нас знаходиться ще близько 500 людей. І серед цих 500 людей дуже багато тих, хто зник після Іловайська. Як нам їх знайти? Нам треба добитися, щоб на окупованій території була допущена міжнародна місія Червоного Хреста. Тому що саме ця організація має 100-річний досвід пошуку зниклих безвісти, ідентифікації тих, хто загинув, для того, щоб ми могли їх знайти і вшанувати. І також звільнення заручників. І, до речі, завтра в Україну прибуває висока місія Міжнародного комітету Червоного Хреста, заступника голови. І ми знову будемо говорити, так як же так? Чому Росія, яка всі ці конвенції ратифікувала, не дозволяє своїм маріонеткам, а тут Оля це може підтвердити, 1,5 року пустити місію Міжнародного Червоного Хреста на ці окуповані. Хто в цьому зацікавлений? В тому, щоб не розкрили, хто винен, і в тому, що наших хлопців розстрілювали, замість зеленого коридору стріляли по них. Очевидно, що на ці питання має дати відповідь як українська прокуратура, так і міжнародні суди. І вони будуть. Дякую, пане Геращенко, за участь у нашому ефірі. Ірина Геращенко, перший заступник Голови Верховної Ради України, була біля центрального мікрофону. Я дякую, що ви сьогодні погодилися. Дякую всім. І я пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих під Іловайськом. Прошу. Герої не вмирають, а всі винні будуть покарані. Дякую всім.